Невдала спроба. Москва скликала засідання Ради безпеки ООН про виконання мінських домовленостей. Та воно обернулося нищівною критикою стосовно самої Росії. Що заявляли дипломати і яка позиція Києва? Дмитро Онопченко стежив за подіями в штабі-квартири ООН. Таке тут буває нечасто. Хтось скаже дипломатичний демарш, інші заперечать, мовляв, більше дипломатична солідарність, але факт залишається фактом. Ще перед початком засідання 8 топ-дипломатів, які представляють європейські країни, що є або були членами Ради безпеки ООН, разом виходять до преси. Представник Великої Британії оголошує спільну заяву. Ми закликаємо Москву терміново припинити роздмухувати конфлікт, надаючи фінансову та військову допомогу її ж власним утворенням. Ми глибоко стурбовані інформацією про присутність російського військового обладнання та військовослужбовців у районах, які тимчасово не контролює українська влада. Цей виступ з недвозначними формулюваннями завдав тон і самому засіданню Радбеза, яке розпочалося, щойно дипломати повернулися до зали. Всі були відвертими. Ось Мирослав Єнч, заступник генсека з питань Європи, каже, мінські домовленості здебільшого не виконуються. А сторони переговорів не можуть чи не хочуть домовлятися про подальші дії. ООН ще раз закликає до повного виконання мінських домовленостей. Ось Урсула Мюллер, ще один заступник генсека ООН, вже з гуманітарних питань, розповідає про величезні людські втрати серед мирних жителів на Донбасі. За даними ООН, із початку конфлікту понад 3 тисячі загинули, 9 тисяч постраждали, біженців щонайменше 1,5 мільйона. Все це стало повсякденною реальністю для мільйонів. За цими цифрами люди, які щодня страждають. Але оцінювання цих даних і фактів полярно різне. США та Європа відкрито звинувачують Москву і закликають зупинитися і не загострювати, та традиційно відповідає, що вона не є стороною конфлікту. Коли Радбез закінчився, посол Росії при ООН, залишаючи зал, навіть спеціально попросив журналістів, які чергували у кулуарах. Напишіть, що Україна не виконує свої зобов'язання за мінськими угодами і давно. Але чи багато буде таких статей у західних ЗМІ? Українські дипломати навіть припустили, вся ця риторика – підготовка Кремлем ґрунту, щоб не визнавати підсумки майбутніх українських виборів. Вони роблять все, аби якогось потенційного проросійського кандидата обрали президентом. Це просто неможливо. І ніколи не станеться, оскільки зараз Україна цілком відрізняється від тієї, що була 5 років тому. Ймовірно, готують підстави не визнавати підсумки виборів, але це просто безглуздя. Радбез тривав майже 4 години. Дискусія була гострою. Продовжиться 20 лютого вже в рамках Генасамблеї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».